Приватне акціонерне товариство «Миколаївська теплоелектроцентраль». Підприємству підпорядковано 52 кілометри тепломереж обласного центру. До наступного опалювального сезону починають готуватися відразу після закінчення попереднього. Як тільки ми зупиняємо станцію після опалювального сезону, одразу ж починають проводитись гідравлічне опалювання тепломереж і починають виконуватися ремонтна компанія по ремонту всього обладнання, яке має застосовуватися. Уникнути поривів на тепломережах майже неможливо, говорить головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Сергій Риков. Деякі дефекти виявляють заздалегідь за допомогою гідравлічних випробувань. Цю частину робіт мають завершити до кінця вересня. Гідравлічні випробування були в квітні, серпні і червні. Було 6 взагалі гідравлічних випробувань. Завдяки їм було знайдено 106 дефектів в тепломережах. Із них 36 потребували проведення земляних робіт. На даний час залишилось всього 19 дефектів. Процес теплопостачання відбувається за допомогою трансформації енергії. Газ спалюється на котлах. У нас взагалі взимку працює в середньому 2 котли середнього тиску. Пар переходить в це приміщення, називається турбінне відділення, і в ньому пар перетворюється в електричну, в теплову енергію. Теплова енергія постачається до наших споживачів. У відсотковому відношенні готовність Миколаївської ТЕЦ до опалювального сезону така. Залишилось 17% по тепломережам. Взагалі по станції ми поки що даємо підготовку на 63%. В обласному центрі функціонує ще одна теплогенеруюча компанія – «Миколаївоблтеплоенерго». Підготовка триває за планом. Обласне комунальне підприємство забезпечене матеріалами і ресурсами у повному обсязі, говорить директор Микола Логвінов. Построєні нові теплотраси. Побудували нові теплотраси, зробили ремонти і гідравліку діючих теплотрас. У нас їх 220 кілометрів у 2D. Реконструюємо одну з котелень там, де котельня на Казарського. Ми самотужки робимо 2 нові котли, абсолютно нових. І є реконструкція котельні на Самойловича 42, де ми ставимо нові котли Вісман. І будемо використовувати цьогоріч нову технологію. Загальна готовність «Миколаївоблтеплоенерго» до опалювального сезону – 85-90%, додав Микола Логвінов. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.